Шановні учасники конференції, дякуємо організаторам за можливість представити нашу наукову роботу «Розумні інформаційні потреби та медіа-освіта, здобувачі вищої освіти. Соціологічний аспект». Робота висвітлює гостру сучасну проблему, яка полягає в тому, що в умовах тотальної інформатизації, цифровізації та віртуалізації сучасного життя інформаційні потреби студентської молоді, як в українському, так і в польському, зокрема українському освітньому просторі, зростають і є несформованими та хаотичними. Це зумовлює необхідність наукового обґрунтування та пошуку шляхів їх формування та організацію. У зв'язку з цим виникло декілька важливих питань, на які ми прагнули знайти відповіді у науковій роботі, і ці відповіді дали змогу нам отримати результат, що має елемент наукової новизни, яка полягає в тому, що вперше в науковий обіг вводиться поняття «розумні інформаційні потреби», та авторами обґрунтовується розуміння його змісту, сутності, структури, принципів та факторів. Отримання цієї новизни було реалізовано за рахунок виконання наукової роботи за відповідною структурою та відповідним її змістом, який полягав у наступному. На основі емпіричних даних було визначено інформаційні запити українських студентів та уточнено їх структуру, обґрунтовано наукову позицію, що найважливішим засобом формування розумних інформаційних потреб молоді, в тому числі студентів, є медіаосвіта. Визначено, що стане проблеми медіаосвіти в формуванні розумних інформаційних потреб студентів закладів вищої освіти враховують гуманітарний і технічний профілі навчання як в Україні, так і в Польщі. Відправною точкою для наукового дослідження був концепт «Інформаційні потреби», оскільки вони являють собою обов'язкову складову людських потреб будь-якого рівня. Піа Борланд і Нілс Фаро на основі зразків 87 реальних інформаційних потреб дійшли висновків, що інформаційні потреби належать до трьох різних областей – робота, навчання та особистий інтерес – і слугують 10 різним видам цілей. Обрати між двома або більшими альтернативами, прийняти рішення, яке впливає на особисте життя, або змінить життя, знайти натхнення для чогось, що хочеться досягти, знайти інформацію, яка підтримує у хобі, дозвілі дізнатися про щось нове, спланувати поїздку на канікули, порівняти ціни, якість товарів та послуг, проводити час, або написати завдання, доповісти або зробити щось подібне. На сьогодні інформаційні потреби, на жаль, не мають однозначного трактування, і у широкому розумінні інформаційні потреби – це потреби людини в інформації, яка збагатить її новими знаннями про певний предмет чи сферу уваги її життя. Інформаційні потреби реалізуються завдяки пошуку і винайденню необхідної інформації, яка задовольняє суб'єкта носія і сприяє вирішенню ним певної потреби. Нами було підкреслено, що інформація як об'єкт споживання або ресурс задоволення інформаційних потреб має принципову відмінність. Не тільки не знищується, але й навпаки, на її основі формуються нові інформаційні масиви, призначені для споживання. За результатами соціологічних досліджень серед студентської молоді, як в Україні, так і в Польщі, було встановлено, що основним джерелом задоволення інформаційних потреб студентів є інтернет та соціальні мережі. Майже для всіх молодих людей 93% опитаних, включаючи навіть тих, що мають вищу освіту, інтернет – це щоденний інструмент для отримання інформації. Майже дві третини опитаних українських і польських здобувачів вищої освіти проводять у інтернеті до 6 годин щоденно, а третина з них навіть проводить більше, ніж 8 годин на добу. Безперечно, це ставить під загрози не тільки реальний життєвий простір студентства, але і стан їх здоров'я. Було встановлено, що інтернет став повсякденним інструментом для реалізації різних потреб, які переходять у віртуальний простір, і визначено 10 найпопулярніших інформаційних потреб,
які постійно або часто задовольняють українські студенти через інтернет. Це і спілкування з друзями через месенджери, виконання домашнього завдання, використання веб-сайтів у соціальних мережах, перегляд фільмів і серіалів, перегляд новин, читання статей, розширення знань, необхідних для навчання, використання електронної пошти, розширення знань за інтересами, захоплення, прослуховування музики і використання електронних курсів. Між тим, сучасний світ настільки перенасичений інформацією, а мас-медіа та інтернет-мережі до того ж ще й перенасичені дезінформацією. І поринаючи у медійно-мережевий світ, користувачі заглиблюються в інформаційні тернета, забуваючи про головний мотив, що спонукав їх до входження до інтернету. У ситуації перевантаження життя студентів псевдоінформації і квазіінформації є сенс говорити про необхідність формування у споживачів мас-медіа розумних інформаційних потреб. Аналітичне переосмислення категорій «розумні потреби» і «інформаційні потреби» дозволили нам ввести вперше в науковий обіг поняття «розумні інформаційні потреби». Критерієм поділу потреб на розумні та ірраціональні є раціональність. Розумні інформаційні потреби – це такі потреби індивіда у необхідній інформації, які він усвідомлює. Вони відповідають певним особистим і соціальним цілям, є соціально значущими і корисними для саморозвитку соціальних відносин і соціальної поведінки. Тобто сутність розумних інформаційних потреб криється в їх розумності та раціональності. Відтак, основною метою розумних потреб може бути отримання нових, потрібних знань для реалізації особистісних інтересів, які пов'язані з задоволенням потреб у розвитку особистості, тобто для підтримання здорового способу життя людини. Розумні інформаційні потреби ґрунтуються на таких принципах, як осмислений вибір, раціональність, особистісна доцільність, достатність, корисність і прагматичність. Структурно ж, розумні інформаційні потреби, за нашою думкою, складаються з суб'єкта споживача, мети споживання ним інформації, усвідомлених інтересів в отриманні певної інформації, здатності суб'єкта споживача розпізнавати правдиву і неправдиву фейкову інформацію і вміння обмежувати себе у споживанні інформаційного контенту. Існує чимало чинників формування інформаційних потреб молоді. Це увесь медійний простір, зокрема і інтернет, а також практично всі агенти соціалізації – сім'я, школа, друзі, вищі навчальні заклади. Особливу увагу тут ми маємо зосередити на соціокультурне середовище. І, звісно, що найсприятливішим соціокультурним середовищем для формування розумних інформаційних потреб є освітній простір. Найважливішим чинником у формуванні розумних інформаційних потреб у студентів ми вважаємо здатна бути виключно медіа-освіта. Соціальні передумови сприяли зростанню уваги до медіа-освіти. Не випадково у 2010 році набула чинності концепція впровадження медіа-освіти з метою формування медіа-обізнаності, медіа-грамотності і медіа-компетентності. А з 2016 року мету було ще скориговано і щодо формування всебічної підготовки до безпечної та ефективної взаємодії із сучасною системою медіа. Ми підтримуємо думку Мастермана, що медіа-освіта є насамперед дослідницьким процесом, який розвиває критичне мислення і використовується як аналітичний інструмент для пізнання дійсності. Ще раз хочу наголосити, що формування медіаграмотності та медіакомпетентності в межах вивчення курсу з медіаосвіти є засадничими принципами формування розумних інформаційних потреб.
Вважаємо, що в сучасних реаліях медіа-освіта є не просто одним з напрямків освіти, а набуває статусу базової освітньої парадигми, яка, ґрунтуючись на міждисциплінарному підході, уможливлює професійну освітню підготовку фахівця нової постіндустріальної епохи, інформаційно обізнаного, здатного усвідомлено відшукувати медіапродукцію та критично осмислювати її цілі та зміст, протистояти деструктивним маніпуляційним технологіям, раціонально і творчо будувати свою професійну діяльність. Звісно, все це потребує і переосмислення концепції медіа-освіти, уточнення мети, завдань і її змісту. Отже, новий час вимагає розробки удосконаленої програми медіа-освіти та її впровадження в освітній процес в Україні як спецкурсу, який ми пропонуємо назвати «Медіа-освіта та розумні інформаційні потреби», що має ґрунтуватися на таких темах, що поєднані у змістовні модулі. Зокрема, інформаційні виклики і ризики глобального світу, розумні інформаційні потреби та їх структура, характер і соціальна природа інтернет-простору, медіаринок та його структура, соціальні комунікації в мережевому світі. Ми переконані, що запровадження медіа-освітнього курсу у запропонованому форматі буде сприяти формуванню розумних інформаційних потреб у сучасних студентів, які доцільно визначати як такі форми взаємодії з носіями інформації, завдяки яким задовольняються їх пізнавальні інтереси та прагматичні і раціональні запити на розпізнавання дезінформації та отримання правдивої, корисної та доцільної інформації, набуття інформаційної компетентності, що потрібні для розробки саме успішних життєвих стратегій у сучасному глобалізованому світі, який насичений різноманітними викликами. Дякую, колеги, за увагу.